І далі поговоримо про ситуацію на Білгородщині та про рейди російських добровольців. До нашого ефіру доєднується голова штабу РДК Олександр Фортуна. Пане Олександре, я вас вітаю. Добрий день. Пане Олександре, добровольці з РФ уже майже тиждень ведуть бойові дії на території Росії. Операція масштабна і довша за попередній рейд. Які зараз успіхи маєте? Ну, сегодняшний день идет постепенное продвижение, идет развитие наступления, развитие успеха по наступлению. То есть мы задействуем весь потенциал, резервы наши. Пока у нас идет продвижение по всей линии соприкосновения. Расскажите, будь ласка, какие втраты має путинская армия? Сейчас сложно сделать точный какой-то анализ, дать точные данные, но по состоянию на вчера, там более 600 человек потерь в живой силе и достаточно приличное количество техники, но чуть позже будут сводки, поскольку бои идут и цифра увеличивается каждые 5 минут. Путін повідомляв, що от, власне, російські добровольці втратили більше, ніж 1500 воїнів. Что вы можете про это сказать? Я могу про это сказать, что это не соответствует действительности абсолютно. Потери есть, но потери абсолютно не тех масштабов, о которых заявляет Владимир Путин, либо Министерство обороны Российской Федерации. Там работает старая добрая школа Коношенкова с нарисованными потерями просто невероятными. Скажіть, будь ласка, чи вдається ще брати у полон путінських вояк? Да, є на сьогоднішній день нова порція, так скажемо, пленних, але ми чуть позже об этом інформацію дадим. Поки у нас офіційно на сьогоднішній момент 27 чоловік пленних, які попали в плен благодаря действиям бойців Русского добровольчого корпусу. По всім остальным ми чуть позже скажемо. А який спротив чинить путінська армія? Які сили от вони кидають, щоб стримати ваш наступ? На сьогоднішній момент це пограничники, це частина мотопіхоти, почала вв'язуватися в бої. Це свідчить про те, що ми досягаємо однієї з наших воєнних цілей – це переброска войск с фронта на защиту границы, и также в секторе присутствуют различные спецподразделения, но их небольшое количество со стороны Министерства обороны РФ. Пане Олександре, а что кажут те полонені, яких вы вот уже взяли в полон? Вот який их світогляд? Картина примерно у всех одинаковая. Я думаю, можно посмотреть наше интервью, где Денис на канале у Дмитрия Апостола там ведет опрос пленного, общается с ним. Вот там полностью складывается картина про средний, так скажем, портрет человека, попавшего в плен за эту операцию. Пане Олександре, ви знову закликали цивільних або евакуюватися, або перебувати в укриттях. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація з гуманітарними коридорами? З гуманітарними коридорами ситуація не змінилась. Ми готові предоставити гуманітарний коридор любому бажаючому. Зі сторони регіональних федеральних областей гуманитарные коридоры, то есть, но сегодня, насколько я знаю, Гладков заявил о том, что готов эвакуировать порядка 9000 детей и жителей Белгорода. Но, опять же, это заявление, насколько оно будет соответствовать действительности, будет ли этим действительно заниматься, организовывать, посмотрим. Я думаю, что не будет. Пане Олександре, знову ж таки, повертаючись до Путіна, але дуже коротко, бо закінчується у нас час, він заявив, що буде переслідування от російських добровольців. Що ви йому сказали? Наше переслідування не кінчається за все время каденції Владимира Путіна, тому ми до цього готові.
Но пока у меня складывается ощущение, что это мы преследуем представителей Министерства обороны РФ, а не они нас. Так что мы к подобным угрозам привыкли, готовы, и, в общем-то, для нас это не является новостью, тем более какой-то шокирующей. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Олександр Фортуна, голова штабу РДК.